23 серпня вранці у Славутичі зустрілись мер Славутичі Юрій Фемічев та мер тимчасово окупованого міста атомників Енергодара Дмитрій Орлов. Під час зустрічі узгоджили важливе питання – прихисток для мешканців Енергодара, які планують виїхати з окупації. Славутич вже готовий прийняти близько 40 родин. Для цього підготували порожнє відділення у міській лікарні і створили комфортні умови для проживання наших друзів з Енергодара. Виконавчий комітет Енергодару розробить механізм компенсації витрат за комунальні послуги з міського бюджету. Крім того, мерія Славутича буде максимально сприяти працевлаштуванню енергодарців. Мер Енергодара передав нашому місту прапор, підписаний бійцями 113-го батальйону територіальної оборони Енергодара. У Славутичській міській лікарні новий генеральний директор. Правда, поки що він виконує обов'язки. Георгій Лавигін. Раніше він працював лікарем-анестезіологом у лікарні. Наша телекомпанія планує взяти інтерв'ю у нового генерального директора Георгія Лавигіна на наступному тижні. Ще на одну молоду сім'ю у Славутичі стало більше. З початку війни у нашому місті з'явилось 80 сімей. На 20 більше, ніж у порівнянні з минулим роком, 2021. Любов перемагає. У День Незалежності в Україні одружилось 392 пари. Кохання, радості, процвітання. Кохайте одне одного і будьте щасливі. Міру вам, ну і нам теж. Восімнадцятого серпня у приміщенні молодіжного простору міста Славутич відбулись установочні збори з формування нового складу молодіжної ради «Майбутнє Славутич». До складу депутатів молодіжної ради 20-го скликання увійшов 21 кандидат. Наступним кроком стане обрання на першому засіданні молодіжної ради голови молодіжної ради та урочиста посвята новообраних депутатів. Все це відбудеться в останній день літа, 31 серпня. Нагадуємо словичанам, де можна укритись, коли сигнал повітряної тривоги застава вас у супермаркеті чи торгових центрах міста. Привокзальна площа, магазин Сітпо, АТБ, ПРУ, закладу загальної середньої освіти номер 3, проспект Дружби народів 1. Центральна площа, магазини АТБ, Союз, торговий центр Люкс, Мінськ, ПРУ, кіноконцертний комплекс, центральна площа номер 9. Бульвар енергетиків, магазин Паляниця, квартал. ПРУ багатоквартирного жилого будинку Поліський, Московський, номер 1. Магазин Фора, Поліський, Московський квартал. ПРУ закладу загальної середньої освіти, номер 4, Героїв Дніпра, номер 8. Відділ НС та ЦЗН. На жаль, вандалів Славутич поки що позбутись не може. Точніше, вандали – це якось надто дрібно. Потвори, нелюди, шанувальники російського світу, які так і не наважились виїхати за перебри. Може, грошей не вистачає? Так ми скинемось і здійснимо вашу мрію – подорож до Рашистану. Їх знайти б цих шанувальників Путіна та фотографії цих розмістити по всьому місту. Славутичська поліція, допоможіть знайти. Розвішування цих фотогероїв беремо на себе на волонтерських засадах. І ще приємна новина. З 1 вересня планується відновлення зовнішнього освітлення у Славутичі. Видання «Інкер» випустило соціальний комікс про окупацію російськими військами Чорнобильської АЕС. «Чорнобиль. Окупація» – це одна з чотирьох історій другого випуска щомісячника. Для створення коміксу журналісти взяли інтерв'ю у працівників станції, які перебували в полоні перші 35 днів. Історія про справжніх героїв, які змусила навіть російських спецпризначенців слухати український гімн і підкорюватись українським законам на території станції. Розповідають творці випуска. Повну версію випуску можна переглянути в онлайн-форматі.